До бою готові українські військові демонструють журналістам, як влучно вони вражають потенційні ворожі цілі. Позаду майже 6 тижнів підготовки на полігоні в німецькому місті Кліц. Попереду дорога додому і фронт. Ми вмотивовані захищати нашу країну, і це найкращі ліки від страху. На полігоні в Кліці наразі проходять підготовку сотні українських військових. Вони вивчають нюанси танку «Леопард-1». Це перша модифікація основної німецької бойової машини. До кінця року Україна отримає більше сотні таких «Леопардів» від Німеччини та Данії. Zunächst muss man mal sagen, wenn man Якщо ми порівнюємо «Леопард-1» і «Леопард-2», то я скажу так. Бойовий танк є бойовий танк. Відмінностей дуже небагато. Звісно, друга модифікація більш вдосконалена, у ній багато електроніки. Але основні функції однакові. Зазвичай навчання на леопардах тривають кілька місяців. В українців стільки часу немає. Тож тренуються в режимі інтенсив, без вихідних по 12 годин на день. Дуже важливо, бо ми отримуємо нову техніку, потрібну для нас, і нам треба вміти працювати з нею. Техніка відрізняється від нашої, її треба добре знати. Ті українські солдати. Українські солдати мають високу мотивацію, без неї б нічого не вийшло. Зрештою, сама лише інструкція з експлуатації бойового танку налічує добрих 700 сторінок. І ми бачимо, як щодня після основних навчань українські бійці продовжують працювати з танком, вивчати його. Вони хочуть опанувати цю систему за дуже короткий час. На базі в Клітці готують не тільки екіпажі, але й інструкторів, які потім допомагають німцям навчати українських бійців. Я заохочую українців направляти до нас і інструкторів, щоб ми могли, як то кажуть, натренувати тренера. І вони приїздять. Фактично на кожному курсі в нас є українські інструктори. Спочатку вони проходять навчання, а потім допомагають нам у подальшій роботі. Зазвичай навчання на леопардах тривають кілька місяців. В українців стільки часу немає. Тож тренуються в режимі інтенсив, без вихідних по 12 годин на день. На тренінги в Німеччину запросили і технічних співробітників, які вчаться обслуговувати та ремонтувати танки «Леопард». Про це повідомила компанія виробник броні. В концерні «Rheinmetall» розраховують, що вже у цьому місяці фахівці почнуть обслуговувати бронетехніку на території України. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.